Завдяки зусиллям Вищої школи менеджменту в Варшаві та Київському національному університету технологій та дизайну було урочисто відкрито українсько-польський навчальний комплекс за адресою вулиця Немировича Данченка, 2. Україна впевнено йде в напрямку Європейського Союзу. От, і перед нашими студентами розкривається ринок праці не тільки український, а і світовий, і європейський, де можна буде вступати в наш університет навіть без ЗНО, тому що варшавська система не передбачає здачі. Тому той, хто не отримає ЗНО і не отримає ту кількість балів, щоб поступити в університет України, вони можуть вступити у цей філіал Варшавського університету, а потім через рік певний можуть перейти до нас. Така можливість теж є. Основним завданням українсько-польського центру є надання освітніх послуг за програмою міжнародної академічної мобільності «Подвійний диплом». В нашому університеті Вища школа менеджерська навчається біля 700 студентів з України. Вони отримують диплом там, наш польський, і була ідея створити польський центр в Україні, щоб отримувати два дипломи. Наші студенти, випускники нашого вузу, вони виїжджають до Німеччини, до Англії. Їм хотіли зробити, що кусок української культури був за кордоном. Програма «Подвійний диплом» базується на отриманні одночасно диплома Київського національного університету технологій та дизайну, а також Вищої школи менеджменту в Варшаві. Упродовж року студенти зможуть 3 або 4 рази приїхати і відвідати Варшаву. Вони абсолютно спокійно можуть відвідувати лекції або практичні заняття, приходити і навчатися на польській мові. Серед переваг навчання за цією програмою є знайомство з іншими методологіями викладання, отримання досвіду проживання в іншій країні та знайомство з культурою, а також стажування на іноземних підприємствах. Сьогодні підписали наші контракти, наш ректор і ректор Варшавської школи менеджменту, і в дальнішому буде відкриватися віза на 2 роки. Польський центр допомагає відкрити нам великі перспективи в майбутньому. Дай Бог, щоб Україна вступила в Євросоюз, і диплом польського образця буде дуже цінитися. Міжнародна співпраця є невід'ємною частиною діяльності Київського національного університету технологій та дизайну. Протягом засідання виступила і представник посольства Польщі в Україні, яка розповіла про допомогу студентам зі східних регіонів України. Польське міністерство науки і вищої освіти виступило з такою пропозицією програми, яка називається «Польський еразмус для України», хоча пріоритетом, звичайно, є студенти з Донбасу і з Криму. Це таке річне навчання. Цього року ще поїде перша група, якраз триває відбір кандидатів. Перша група – 100 осіб, які будуть навчатися в польських вузах. Частина з них почне з навчання польської мови, бо це люди просто, які не знали, що їм треба вивчати мову, і щоб попасти до Польщі. Наступного року друга група їде, це другий тур, це буде 400 студентів і 50 аспірантів. Вузи вибрані, є польські вузи, які зголосилися до цієї програми, все фінансує польська сторона, це кільканадцять мільйонів злотих. Студент їде, отримує безкоштовне навчання в університеті, плюс стипендію.